ви на соняшник йдете. У вас тут все добре. Тут так само молодіж, оце. А то все мед. Вже третій рік Зоя Шевчук пасічникує без чоловіка. Він на фронті, захищає Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Бджільництво, каже жінка, то його справа. Та суш топиться, віск збігає сюди. Це він поробив ті воскотопки, щось доробив, щось не встиг доробити. Вона освоїла ремесло, бо почалася війна. В основному треба дивитися за сім'ями, щоб вони не пороїлися, щоб мед носили, вчасно підставити їм вощину. Чоловікові мед передавали? Обов'язково, великими відрами. Жінка говорить, побратими чоловіка дивуються. Від цього вони в шоці, що стільки сама тягну і роблю. За роки повномасштабної війни Зоя Шевчук каже, збільшила пасіку чоловіка з 80 до майже 120 вуликів. Може бути більше, може бути менше, це таке, це залежить від них самих і від хазяйки, хто їх там обходить. Я запалюю димар для того, щоб обкурити бджоли димом, щоб вони не кусалися так. Зоя розповідає, її бджоли добрі, проте одна із сімей агресивна. Нею можна лякати ворога. Вони дівчата мирні. Вони дівчата мирні. Але є такі, що хоч в пушку заражай. Покусають і назад вернуться. Стріляти можна ними, такі злі є. Доглядає також овець. Їх в господарстві 9. Чорні вони всі ручні. Тут білі, вони якісь трохи більше дикі. Да, маленька. Не позбулася й коня, він зараз на пасовищі, як і корова. На зиму господиня їм заготовляє сіно. Поки чоловіки захищають Україну, жінка каже, чекає їх з перемогою над ворогом. Хоч би вже скоріше перемога, хоч би скоріше, бо вже дуже важко. Дуже важко. Навіть не фізично важко працювати, а важко вже морально думати за кожного з них. Її двоє синів також у війську. Працює, каже, аби зберегти все для них. Вони приїдуть і вони мають куди приїхати. Як в мене один приїхав, старший син, і каже, як добре, що є куди приїхати. Все ціле. Хата ціла, село ціле. Каже, а ми їдемо, там все розвалено, все зруйноване росіянами. Бджоли пасічниця ретельно доглядає. Вони як взяток, вони хочуть пити, і їм треба ставити воду. Зоя Шевчук каже, коли чоловік повернеться з фронту, надалі займатиметься бджільництвом. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.